Столтенберг також додав, що зупинити Путіна в Україні – це шанс уникнути інших військових конфліктів у світі. Він зазначив, що Китай уважно стежить, яких успіхів Росія досягне в Україні, аби розрахувати свої шанси у власних загарбницьких амбіціях. Тому вкрай важливо зараз показати усьому світу, що НАТО та союзники здатні зупинити військову агресію. І для цього потрібно якнайшвидше надати допомогу Україні. Зокрема, з боку США, адже ухвалення відповідного законопроєкту затяглося на 5 місяців. Я розраховую, що Палата представників погодить підтримку України, тому що це не благодійність, це інвестиція в нашу власну безпеку. У нас дійсно є розподіл витрат у допомозі Україні. Якщо ви складете разом економічну і військову підтримку, то побачите, європейські партнери та Канада фактично надають більше підтримки, ніж Сполучені Штати. Але, звісно, підтримка США залишається життєво важливою. Якщо президент Путін переможе в Україні, це надішле сигнал йому та іншим авторитарним лідерам, що вони можуть отримати те, чого хочуть, використовуючи військову силу.